Шановні дев'ятикласники, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, натхнення та нових звершень. Сьогодні ви починаєте знайомство з курсом основи правознавства, який належить до предметів суспільного гуманітарного напрямку. Цей предмет було введено до шкільної програми понад 40 років тому. Багаторічний досвід його викладання довів, що засвоєння знань з курсу основ правознавства є вкрай важливим. Ці знання допоможуть вам захистити свої права, права ваших близьких у повсякденному житті, не допустити порушення прав та свобод інших людей. Метою курсу є формування системного уявлення про державу, право як основні засоби порядкування суспільних відносин та вміння використовувати набуті навички у житті. Завданням курсу є ознайомлення з основами теорії держави і права. Формування уявлення про державно-правові реалії сучасної України, поглиблення знань про виникнення, типи та форми держави, історію розвитку української державності, сучасну українську державу та її органи, поглиблення знань про соціальні норми, формування системного уявлення, про норми права, галузі права, правовідносини, правопорядок, правопорушення та юридичну відповідальність, а також Формування системного уявлення про способи підтримання правопорядку, механізми захисту прав та свобод людини, виховання правової культури, особистої переконаності в необхідності дотримання правових норм, непримиренності до протиправної поведінки, набуття вмінь аналізувати суспільно-політичні події, користуватися правовими актами, юридичною літературою, формування вміння використовувати набуті знання. У практичному житті. Вивчаючи предмет «Основи правознавства, ви ознайомитеся з такими його розділами, перший розділ основи теорії держави і права, другий розділ Правовідносини, правопорушення, юридична відповідальність. Третій розділ Взаємозв'язок людини і держави, четвертий розділ Неповнолітні як суб'єкти цивільних. Сімейних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин і нарешті п'ятий розділ Якщо право це професія. Курс містить ряд цікавих практичних занять, які допоможуть вам усвідомити, як набуті під час його вивчення знання та навички можуть бути застосовані вами у житті, вивчаючи курс Основ правознавства. Ви не повинні обмежуватися лише матеріалом підручника. Активно вивчайте додаткову літературу, інтернет-джерела. Але звертайте увагу на рік публікації, адже інформація у них може бути застаріла і не враховувати останні зміни чинного законодавства. Найнадійнішими джерелами є сайт парламенту Верховної Ради України, сайт Президента України. Урядовий портал, сайт Кабінету Міністрів України. Зошит, до якого ви кожного уроку будете записувати тему та робити короткі нататки, допоможе вам у систематизації матеріалу, полегшить його повторення. Також раджу вам ввести термінологічний словничок, опрацьовуючи нові терміни та поняття, яких під час вивчення курсу ви зустрінете чимало. Отже, почнемо. Розглянемо з вами, що таке право і для чого потрібні закони в житті суспільства. Вивчаючи фізику, географію, історію, математику, ви вже дізналися, що все у Всесвіті, у природі, навіть в окремій державі підпорядковується певним законам та існує за своїми правилами. Закони бувають різні. Є закони Божі, закони природи, за певними законами живе кожна держава. Пригадайте з курсу історії, коли і де саме виникли перші держави і що спричинило їх виникнення? Пригадайте, та назвіть найдавніші держави. Так, сподіваюся, що на думку вам одразу спадали. Такі назви, як Давній Шумер, Вавилон, Стародавній Єгипет, Індія, Китай. Пригадайте та назвіть найвідоміші, найдавніші правові пам'ятки з історії людства. І знову, апелюючи до своїх знань з уроків історії, сподіваюся, що ви пригадали. Закони Хамурапі, Давнього Вавилонського царя. Закони, які носять назву закони 12 таблиць, що датуються V століттям до нашої ери. Пригадайте та назвіть найдавніші правові пам'ятки з історії України 9 століття. Поява Київської Русі. а… Перша писемна пам'ятка з'явилася в 11 столітті за часів князювання великого могутнього Ярослава Мудрого. Саме ним було складено одну з найперших юридичних пам'яток Київської Русі: Руську Правду, що відображає історію права власності, види договорів, покарань, які існували на той час у Київській державі. У 1588 році. На українських землях розпочав свою чинність третій Литовський статут, який на цей момент захищав інтереси польсько-литовської шляхти, що панувала на території України, як і два попередніх: перший та другий Литовський статут. Значне місце у правовій культурі України посідає Магдебурзьке право, яке встановлювало порядок виборів. І функцій органів міського самоврядування, суду, купецьких об'єднань, цехів, спадкоємництва визначало покарання за різні види злочинів застосування Магдебурзького права було припинено на території України в 1786 році, окрім Києва, де воно зберігалося аж до 1835 року. І, звісно ж, впевнена, що всі ви згадали. Що в 1710 році українським гетьманом Пилипом Орликом була складена перша демократична конституція пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорозького, де встановлювався державний суверенітет, визначалися кордони української держави. Важко жити у суспільстві і працювати на його благо у хаосі і безладі, керуючись лише правилом, аби мені було зручно. Тому люди з давніх давен почали впорядковувати своє життя, враховуючи і суспільні інтереси. Отже, що ж таке суспільство або соціум? Суспільство це історично сформована сукупність індивидів, форма колективного співжиття людей та система різноманітних, економічних, моральних, релігійних, політичних, юридичних. Зв'язків і відносин між людьми. Суспільні ж відносини це відносини, що виникають у процесі взаємодії між членами суспільства і регулюються соціальними нормами. Соціальні норми, в свою чергу, це правила поведінки, що регулюють відносини між людьми. Видами соціальних норм є норми моралі, звичаї і традиції, корпоративні норми. Релігійні норми і нарешті норми права, які займають особливе місце. Тому що створюються державою, є загальнообов'язковими, передбачають використання владного примусу. А зараз подумайте, будь ласка, які правила поведінки регулюють ваше повсякденне життя. Так, звісно, це шкільний статут, що містить правила поведінки учнів у школі. Це правила дорожнього руху, правила проїзду у громадському транспорті, правила відвідування кінотеатру і дуже-дуже багато інших правил. Я хочу запропонувати вам подумати над такою ситуацією. Одного разу учень, якому страшенно набридли всі правила, Засинаючись загадав бажання, щоби коли він прокинеться, всі правила зникли. Вранці, прокинувшись, він зрозумів, що його найбільша мрія нарешті здійснилася, який же він був щасливий, але радів він недовго. Як ви гадаєте, чому пропоную вам дати відповіді на запитання навіщо потрібні правила? Де чому правила порушуються, які наслідки може мати недотримання правил? І врешті спробуйте визначити, які корисні знання та навички може дати вивчення курсу основ правознавства. І нарешті домашнє завдання. Вам потрібно буде опрацювати вступну частину підручника, виписати і вивчити визначення нових понять та термінів, а саме суспільство, суспільні відносини, соціальні норми, види соціальних норм, а для найбільш допитливих творче завдання написати невеличкий твір роздум на тему, для чого нам потрібно знати і розуміти закони. Дякую натхнення і творчих успіхів!